Здається, я отримала річний запас косметики. Ви подивіться на цю коробку. Тут, напевно, кілограм 7. І це все косметика. Найдивовижніше, що це подарунок від моєї підписниці Олі. І, боже мій, здається, вона стала офіційною феєю всього цього каналу. Тому що стільки подарунків мені навіть мій чоловік не дарував. Сьогодні ми будемо це все розпаковувати, роздивлятися. Ось так запакована косметика, я не знаю, що там. Мене вже чешуться руки з вчорашнього дня, щоб це все порізати, відкрити. Але я хотіла, щоб цю радість ви розділили разом зі мною. Тому давайте відкривати. Так, ножиці є, поїхали. Це щось гарненьке. Мені подобається колір пакування, це Sephora Microsmooth. У мене в кадрі адреса, напевно, ось так, то краще. Це, напевно, якась пудра. Мені так жаль ці коробки розривати. Боже, це яка краса! Це контур, румяна, бронзер. Боже, яке пакування гарне. У мене трошки тремтять руки. Я не хочу піднілими руками зараз все це свочити. Це тільки перша упаковочка, треба трошечки видихати. Цю всю красу, звісно, ми будемо потім тестувати в макіяжах. Поїхали далі! Rare Beauty. Це косметика від Селени Гомес. Мені подобається її концепція такого нюдового голого макіяжу, коли все натурально, але насичено і розтушовано. Я передивилась дуже багато оглядів, і я знаю, що це. Подивіться на колір. Який насичений, щільний колір. Мені подобається вона як особистість, скільки там хейту б на неї не вивела. Але вона хороша людина, і це дійсно видно. Відкриваємо наступну. Потрібно було сюди воду, мабуть, взяти, бо в мене зараз тепловий удар станеться. О, Боже, це Кет Ван Ді. Це Кет Ван Ді. Я вже бачу цей шрифт. Я про це навіть не мріяла, скажу чесно. Я пам'ятаю, як запускалась ця косметика в Америці. О, як шаленіли від тих підводок всі. На секундочку, пакування. Це якась магічна паличка. Як їм вдається зробити таке ага, це, мабуть, щось для губ дуже красивого кольору. Так, це Butter Lipstick. Можна трошки свачкану? Трошки. Свачкану? Це що за слово в мене вилетіло? Вона дуже прям батері. Почалося. Вона дуже така м'якенька. Клас. Колір, до речі, такий повсякденний рожевий нюд. Далі туш. Ну от як? Навіть всередині коробки тут гарно. Can't stop staring. О, подивіться на цю щіточку. Я ніколи нічого подібного не бачила. З таким їжачком наче. Цікаво. Гляньте, яка вона рухома. І це у нас від Sephora щось. Це теж туш для вій. Я, напевно, не буду всі туші відкривати, тому що я знаю, що вони псуються. Тому я відкрила ось цю одну і буду її використовувати. Всі інші я, звісно, вам покажу потім в макіяжах обов'язково. Відкриваємо далі. Це, здається, якась палетка. Серйозно? Серйозно? Для мене макіяж не просто якесь самовираження, це спосіб розслаблення, медитації. Це наче такий тихий психолог. І коли ти от тримаєш в руках легенду, то, про що я навіть не мріяла, просто важко стримуватися. У мене тремтять руки знову. Я повинна вам це показати. Це просто Huda Beauty Rose Quartz. Просто легендарна річ. Зараз мені потрібно трошки видихнути. Оля, я не знаю, як тобі дякувати. Тепер треба якось це відкрити. О, Боже! Мій. Мені потрібно 2 хвилини, щоб просто подивитися, а потім я зможу говорити. Вибачте, але для цього потрібно окреме відео. Мені треба зібратися. Боже, скільки всього класного! Мій стовпчик мотивації зараз зашкалює вище кадру. Я думаю, ви чуєте по висоті цього голосу. Боже, Fenty Beauty. Моя улюблена Рірі. Я люблю все, що вона робить. Від пісень до її оцих от вагітних станів. Вона просто прекрасна. Вона вже 2-го народила. Це дуже гарно. Це хайлайтер? Хайлайтер, хайлайтер, хайлайтер. Зараз будемо кацати. Це прям перли. Так, я вибачаю, звісно. Але тут неможливо. О, Боже, як це гарно. А я хочу ще сюди. А ще сюди. А ще отак. Довго хотіла собі гарний хайлайтер. І це прям... клас! Далі пакетик від Sephora, і тут у мене
здається, якийсь догляд. Так, це для волосся продукти, маска, спрей, шампунь з кондиціонером. Я дуже люблю мініатюрки, це для мене прям ідеальний формат. Подивіться на це пакування. Це мій улюблений колір троянд. Звісно, про ефект ще поговоримо. Далі ось така от загадкова коровуська. Тональний крем Urban Decay Naked. Яка тут важка назва відтінка? Американці, ну вони вміють робити ці деталі гарними. Боже мій! Подивіться на це упакування. Я тут вже заляпала дещо спітнілими руками. Це залишимо для огляду. Далі, ось такий пакет відкриваємо. Що це таке гарненьке? Тематика какао чи щось таке. Косметичка ціла косметичка. Боже, яке гарненьке. Я зараз себе почуваю дитиною на новорічні праздники. Блиск для губ. Я прям бачу якийсь гранжевий макіяж з тим чорним олівцем. О, боже, яке пакування. Бронзер. Просто... Воно ще й пахне шоколадом. Боже мій. Косметичка зразу до мене в сумочку. Відкриваємо далі. До речі, вибачаю за свої нігті, тому що зараз сезон ягід. І це просто не відмивається. Я вже відмочую їх. Оцеті трохи допомагає, але не дуже. Рожеве щось. Помадки дуже гарні. Нюдовий колір, це прям такий, як я люблю на кожен день. І червоний, це колір мого грайливого настрою. Ви знаєте, що я іноді люблю відео намалювати собі губені. Прям точно мені згодиться. І тут ще якийсь спрей, це фіксатор макіяжу, чи що це? Це щось для волосся, що активується теплом, здається. Клас, такі штуки я дуже люблю, тому що, ну, серйозно, з моїм волоссям треба щось робити. А ми їдемо далі. Ви думали, що це все, але ні. Можу тут відкрити вікно, я зараз тут задихнуся. Кава! Данкін... Я знаю, цю кафешку називається Данкін Донатс, вона знаходиться в Америці. І в неї ходить Джефрі Стар. Це все, що я про неї знаю. І ще факт, там продають пончики. Кавчик я п'ю кожен день. Так. Це, напевно, якась літня колекція з Фори Destination. Відкриваємо разом. Вау! Подивіться на ці блискітки. Дуже пастельні базові кольори. Ну, блистючки, ну не можу втриматися. Не можу просто. Вибачайте, але треба зробити свотч. Вони дуохромні такі. Я хочу таке спробувати з коричневим таким смоукі. Так, а що це? Born This Way. Відсилка до Лезі Гаги. Multi-use Sculpting Concealer. Super Coverage. Це, до речі, Super Coverage мені потрібне по життю, тому що зі сном у мене знову проблеми. Цим я буду користуватися зараз, тому свочимо одразу. Дійсно такий плотненький. А, він ще підсвічуючий. Тут ще багато всього, тому не зупиняємося. Відео буде довгим, я вибачаюсь. Але я дуже надію, що вам буде цікаво це дивитися так само, як мені це все розпаковувати. І ви за мене порадієте. Пакетик. Це смаколик. Що знов з голосом? Це шоколадні цукерки. Це пахне навіть через коробку. Сьогодні в мене відміняються всі дієти. Ще один пакуночок від Sephora. А, як гарно! Це тестери помад Rare Beauty. Це класний варіант спробувати як можна більше відтінків на собі. Urban Decay. Що це? Олівець. О, тільки не кажіть, що це каял жирний. О, так! Я хочу давно зробити собі смок і спробувати. Прям такі чорні, класні. Я вже нарахувала 8 ідей з макіяжів. Ще якась підводка, олівчик. І він ще й водостійкий. Це прям супер. Оливковий відтінок. Це буде цікаво на літо. Я прям бачу цей макіяж з активними стрілками. Їдемо далі. У мене тут завалено все тепер пакетами. Це якийсь догляд, крем. Це маска для волосся. Як якась медова, мабуть. Я, до речі, показую в шорт. Нога затекла, вибачте. Я дуже довго знімаю це відео, тому що мені треба перерви, щоб видихати. До речі, в шортс я дуже часто знімаю. Процес догляду за волоссями, ви можете побачити ефект до-після. Додаю внизу посилання на плейлист Rare Beauty. Так, що це? Що це? Масло ображен руж. Щоб це не значило, це, мабуть, на болгарському. Це такий рожевий камінчик. Боже, як це гарно.
всередині щегр. Фух, так, голос. Голос, контролюємо голос. Всередині ще гарніше. Це, я так розумію, рум'яна. Так, я обожнюю кремові рум'яна. Я зараз навіть не використовую звичайні пудрові. Крем для рук. Пахне дуже солодко. Печом з цукровою посипкою. У мене аж трошечки слюнки потекли, вибачаюсь. Далі, масло для волосся. Moroccan Oil. Теж прям хіт. Я знаю цю фірму, у мене колись був пробничок такий. Я просто в захваті була. Він дійсно класно зволожує і який в нього аромат. Я просто не можу вам передати, це потрібно спробувати. Ось який тут пупирок мені буде лускати. Ну як можна тут мовчати? Тача, повнорозмірна тача. Боже мій, мені цей крем вона висилала минулого разу мініатюрка. Я розкажу про нього в пустих банках. Чекаю все, коли назбирається. Ідеальний крем для сухої шкіри. Чого кращого я ще поки не пробувала і нічого не знайшла. Це малесенька ложечка, щоб наносити. А я все засипаю свої ноги пакуваннями. Ага, це тонер. Innisfree. Я чула про цю назву, точно хтось із блогерів це показував в догляді. Вау! Там ще якісь часточки всередині, слухайте. Скляна холодненька баночка. Здається, це якась бездонна коробка. Ауработ. У нас такого ще точно немає, бо я знаю всі лінійки Kérastase, які у нас продаються. Молочко для волосся. Мені давно кажуть, знайди собі нормальну незмивашку. Я чомусь впевнена, що оце вона. Фармасі, я теж чула цю фірму. Це оця така жирненька біла штука, яку блогери наносять для зняття макіяжу. Труті, воно прям все змивається водичкою. Я хочу спробувати. Клас. Тут прям з лопаткою все йде. Ну, супер. Я просто повинна вам показати, скільки в мене тут всього. Ось там десь мої ноги закопані. Подивіться на кількість всього. Я чесно не знаю, як дякувати. Я писала це стільки разів, але цього точно недостатньо. Ще раз дякую тобі не тільки за цю косметику, хоча серйозно, але й за те, що ми з тобою кожен день переписуємося, за те, що ми з тобою ділимося якимись класними ідеями мейків, за те, що ти мене мотивуєш знімати, і взагалі за твою людяність та доброту. Мені потрібно звідси тікати, тому що тут дуже жарко, і я дуже хвилююсь цю косметику. Кожному і кожній із вас ще раз величезне дякую за те, що ви є на цьому каналі, за те, що відповідаєте мені в коментарях, за те, що підтримуєте мене, пишете дуже добрі слова. Мені здається, ідеальна аудиторія, яка саме україномовна, яка зовсім не хейтить. Тільки один позитив, мотивація і хороший мирний настрій. Вам величезне дякую за увагу. Я вас всіх цілую. І до зустрічі, тому що оглядів буде багато.